Ukrainian Fashion сьогодні танцюватиме у Львові на благодійному балі. Андрій Іванович, доброго вечора. Ми дуже раді вас тут зустріти. Розкажіть нам, будь ласка, як ви відноситесь до благодійності? Дуже добре. Якщо ти хочеш щось отримати, ти повинен щось віддати. І людина, яка має можливості, допомагає, вона насправді може отримати велику Божу ласку. Тому я завжди дякую тим людям, які дбають про цього, хто більше потребує, які підтримують великі проекти. Зокрема, мені приємно, що сьогодні прийшло дуже багато гостей підтримати створення у Львові першої в Україні медіатеки, де буде поєднання книжки, сучасних технологій, де можуть і діти, і дорослі отримувати нові знання. Це дуже важливо, щоб сьогодні українці були освіченими, щоб вони багато знали, тому що знання сьогодні – це дуже велика сила. Будь ласка, як ти відносишся до благодійності? Зараз ми всі напередодні Різдва, і, звичайно ж, в такий час потрібно робити щось добре, хороше, незважаючи ні на що. І сподіваюся, що сьогодні ця акція допоможе бути Львову ще кращим, і ще розумнішим і начитанішим містом. А як ти вважаєш, у Львові є достатня кількість благодійників чи немає? Я думаю, у Львові досить сильно, все-таки ми можемо говорити про середній клас людей, яких цікавить не тільки там поїсти, попити, а все-таки цікавить щось, велику значення має духовне життя. І тому думаю, що так, сьогодні ця подія буде дуже вдалою. На днях День Святого Миколая ти якось допомагаєш дітям з інтернатів, з дитячих будинків? Скажу чесно, можливо, до свого сорому не допомагаю, але це в моїх планах. Звичайно, позитивно, тому що є певні питання, в яких громада має бути зацікавлена. Якщо вона в них є зацікавлена, відповідно, вона якось діє, і відповідно, місто процвітає. І кожен з нас також. Я вважаю, що такі заходи потрібні для нашого міста. А яку от ти вклав свою лепту в благодійність Львова? Знаєш, я вже, по-перше, не перший раз співпрацюю як з міською радою, так і з громадськими організаціями під час проведення таких заходів. Сьогодні, наприклад, купив лот, можливо, щось виграю. Завжди стараюся відкликатися на такі заходи і давати свою допомогу в реалізації таких заходів. Це важлива частина життя кожної людини, саме в допомозі іншим ми проявляємо себе, свою людяність, свої добрі якості. І особливо зима – це є час такої благодійності, час, коли покращити свій стан можна за рахунок того, щоб допомогти іншим. І особливо перед святами відчуваєш, що багато людей потребують цього. І зима – це такий казковий період, коли мрії збуваються. І здійснити ці мрії – це приносить все-таки задоволення для тієї людини, яка допомагає. Тут кожен має стати хоч трошечки Миколаєм. Матей, здравствуйте. Розкажіть нам, пожалуйста, о своєму благотворительному проєкті «Медіатеки». Так, проект медиатеки в Украине – это проект вообще первой медиатеки, которая когда в Украине была. А за это я очень рад, потому что медиатека, я думаю, это вещь нужная. Медиатека – это, в принципе, библиотека нового поколения. Это признание того, что времена поменялись.
100 лет назад нам нужны были книги, если у нас, если нам нужна была какая-нибудь информация. А сегодня информация есть уже в разных форматах, и поэтому и идея медиатеки. Медиатека — это, в принципе, современная библиотека, которая сможет, используя многие разные форматы, удовлетворять информационные нужды общества. Ukrainian Fashion – найкращі вечірки спеціально для вас.